Ситуація в районі стабільна. Злочини, як і раніше, скоюються, а їхнє розслідування безпосередньо залежить від кадрового та технічного ресурсу силовиків. Чергова сесія райради була присвячена доповідям працівників прокуратури та начальників відділів райуправлінь поліції. У депутатів до правоохоронців питань майже не виникло, хоча похвалитися звітувальникам особливо нічим. Зокрема, в Одеському районі досі гостро стоїть проблема захисту врожаю законослухняними фермерами. У поліції наголошують на профілактиці антирейдерських заходів, яка, відверто кажучи, приносить слабкий результат. Насамперед, з метою здійснення превентивних заходів проводяться зустрічі з аграріями, на яких акумулюються всі проблемні питання. Це стосовно охорони складів, охорони елеваторів, зернотоків, встановлення навіть найменших огорож, освітлення, встановлення засобів сигналізації, ну і, що саме головне, це камер зовнішнього спостереження. Ми розуміємо, що не кожен підприємець може дозволити собі вищевказані заходи, тому по можливості здійснимо максимальне патрулювання обслуговуємої території, щоб більше бачили співробітників поліції, і таким чином намагаємось зменшити, скажімо так, намагання злочинців здійснювати якісь кримінальні правопорушення.